Доброго ранку, мої любі друзі! Мене звати пані Наталя, і сьогодні ми з вами на уроці зарубіжної літератури. Сподіваюся, що у вас все гаразд, а ще сьогодні на уроці нам потрібна буде ручка і звичайний ось такий листочок. Підготуйтесь, будь ласка, до уроку, і сьогодні буде цікаво. Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ мумітролів. Ми поговоримо з вами про них, про їхнє життя, про їхні звички, про їхній побут. Помандруємо разом з маленькими мумітролями, героями казки Туве Янсен. А ще подумаємо, а про що ж вони думають, ці мумітролі? Подивіться, які в них думки. Вони думають собі, ой, треба бути активними в чаті, треба допомагати одне одному, треба спілкуватися українською, бачите, думає мумітроль. А потім каже, ой, добре, що я не боюся помилок. Ага, а ми рухаємося з вами далі. І я хочу вас спитати, а як щодо попереднього уроку? Ви були на попередньому уроці? Хто був, це прекрасно. Може, ми спробуємо свої сили? Може, хтось з вас хоче стати власником або власницею золотого квитка? Адже на минулому уроці ми з вами розглядали повість-казку «Чарлі і шоколадна фабрика». І зараз ми проведемо з вами таку цікаву гру, яка називається «Кахут». Чи знаєте ви про цю гру? Напевно, що знаєте. Але, знаєте, попередньо ми з моїми учнями проводили кахут, і це було дуже довго, ми втратили часу, тому я придумала, що у нас сьогодні буде кахут від руки. Отже, приготуйте ручку і листочок. Будемо з вами грати кахут від руки. Слухайте, будь ласка, умови. Зараз ви послухаєте запитання і записуєте правильну, на вашу думку, відповідь. Потім ми з вами її перевіряємо. Якщо ваша відповідь правильна, ви собі ставите плюс. Якщо відповідь неправильна, ви ставите мінус. Потім ми все підрахуємо і кожен з вас отримує оцінку. Отже, увага! Перше запитання. У родині Чарлі Бакета було всього 5, 6, 7 чи 8 людей. У родині Чарлі Бакета було 5, 6, 7 чи 8 людей. Записуємо відповідь. Перевіряємо відповідь. У родині Чарлі Бакета було всього 7 людей. Хто написав цифру 7, ставте собі плюс. Так, продовжуємо. Чарлі Бакет не був добрим, щасливим, впертим, щедрим. Чарлі Бакет не був добрим, щасливим, впертим, щедрим. Записали правильну відповідь. Я теж пишу. Перевіряємо. Діти, ми не пишемо в коментарі, ви пишете собі на листочки, тому що ви потім не прорахуєте правильні відповіді. Зрозуміли? Пишіть собі на листочках. Отже, Чарлі Бакет не був. Правильна відповідь – впертим. Хто записав слово «впертим», покладіть собі плюс. Продовжуємо. Віллі Вонка зробив оголошення про золотий квиток по телебаченню, у газеті, на паркані, у магазинах. Віллі Вонка зробив оголошення про золотий квиток по телебаченню, у газеті, на паркані, у магазині. Записуємо правильну відповідь. Перевіряємо. І правильна відповідь – у газеті. В кого така відповідь? Ставте собі плюс. Продовжуємо. Чарлі знайшов золотий квиток коли? Знайшов долар на вулиці, отримав подарунок, позичив гроші, попросив долар у дідуся. Чарлі знайшов золотий квиток коли?
знайшов долар на вулиці, отримав подарунок, позичив гроші, попросив долар у дідуся. Перевіряємо. Чарлі знайшов золотий квиток, коли знайшов долар на вулиці. Якщо у вас така відповідь, ставте собі плюс. На екскурсію Чарлі пішов разом з мамою, татом, бабусею, дідусем. На екскурсії Чарлі пішов з мамою, татом, бабусею, дідусем. Перевіряємо. На екскурсію Чарлі пішов з дідусем. Ставимо собі плюс, якщо у вас така відповідь. Продовжуємо. Діти, які пішли на екскурсію разом з Чарлі, не були, увага, не були розбещеними, вередливими, неслухняними, вдячними. Розбещеними, вередливими, неслухняними, вдячними були діти, які пішли на екскурсії разом з Чарлі. Записуємо відповідь. Перевіряємо. Діти, які пішли на екскурсії разом з Чарлі, не були вдячними. Якщо у вас така відповідь, ставте собі плюс. Продовжуємо. Під час подорожі Чарлі було нудно, смішно, цікаво, небезпечно. Під час подорожі Чарлі було нудно, смішно, цікаво, небезпечно. Записуємо відповідь. Перевіряємо. Під час подорожі Чарлі було цікаво. Якщо ви записали це слово, поставте собі плюс. Коли Чарлі залишився сам, то подорожував разом з Вілімонкою потягом, ліфтом, літаком на килимі. Коли Чарлі залишився сам, то подорожував потягом, ліфтом, літаком на килимі. Записуємо правильну відповідь. Перевіряємо. Коли Чарлі залишився сам, то подорожував ліфтом. Плюс, якщо у вас правильна відповідь. Продовжуємо. Серед щасливчиків не було такого героя або героїні. Майк, Верука, Олівія, Август. Серед щасливчиків не було такого героя чи героїні. Майк, Верука, Олівія, Август. Записуємо правильну відповідь. Перевіряємо. І серед щасливчиків не було Олівії. Покладіть собі плюс, якщо у вас правильна відповідь. Якщо неправильна, пишіть мінус. Чарлі навчає нас бути багатими, відомими, людяними, економними. Чарлі навчає нас бути багатими, відомими, людяними, економними. Записуємо правильну відповідь. Перевіряємо. Чарлі навчає нас бути людяними. Плюс, якщо у вас правильна відповідь. Продовжуємо. Чарлі отримав у подарунок фабрику, літак, острів, школу. Чарлі отримав у подарунок фабрику, літак, острів, школу. Записуємо. Перевіряємо. Чарлі отримав подарунок фабрику, це очевидно. Ставте собі плюс, якщо у вас правильна відповідь. Віллі Вонка виявився злим, справедливим, мстивим, байдужим. Він виявився злим, справедливим, мстивим, байдужим. Перевіряємо наші відповіді. Віллі Вонка виявився справедливим. Ставте собі плюс, якщо у вас така відповідь. А тепер порахуйте собі свої плюси або мінуси. Порахуйте. А потім намалюйте серденько і покладіть оціночку. Якщо у вас одна правильна відповідь, це означає, що ви отримали 1 бал.
і можете собі у своєму сердечку записати, а я точно в п'ятому класі. Якщо у вас дві правильних відповіді, то ви можете собі записати, а це зарубіжна? Якщо у вас три правильних відповіді, то запишіть собі, доведеться прочитати і покладіть знак оклику. Якщо у вас чотири, то напишіть, ця вчителька вміє змотивувати. Якщо у вас п'ять, означає, що у вас п'ять балів, то пишіть, добре, що я уважно слухав або слухала попередній урок. Якщо ж у вас шість, то запишіть собі, треба було переглянути ще й фільм. Якщо у вас сім, то напишіть, скорочений варіант допомагає. Якщо у вас вісім, то напишіть собі, у фільмі було трошки вигадки. Якщо у вас 9, то напишіть, добре, що є аудіохрестоматія. Якщо у вас 10, я вітаю, це прекрасний результат, ви напишіть, я розумник або я розумниця. Якщо у вас 11, то напишіть, я відвідаю шоколадну фабрику. Якщо ж у вас, друзі, 12 балів, то напишіть собі великими літерами «Я власник» або «Власниця золотого квитка». Це означає, що ви прекрасно впорались. Можете записати мені свої оцінки, виставте свої оціночки, похваліться батькам, родичам, друзям, що сьогодні ви отримали оцінки. Уявіть собі, що я вам подарувала золотого квитка. Якби ви були на уроці офлайн, я б вам чесно подарувала ці квитки, але ви просто собі уявіть, що ви сьогодні отримали золотого квитка. Можете собі купити шоколаду за гарну роботу. Молодці, 9, 12. Я власниця золотого квитка. Ой, хтось у когось аж 13. Ой, прекрасно. Так, Херсон – це Україна. Ми всі власники золотого квитка. Так, 10. Ой, прекрасна робота. Я рада за вас. А ми рухаємось, друзі, далі. Нам треба далі вчитися. Бо сьогодні не менш цікавий урок, тема якого Туве Янсен – життя і творчість. Повість, казка, комета прилітає, сюжет твору. Отже, а тепер скажіть мені, чи любите ви мумітролів так, як люблю їх я? І чи знали ви про них раніше? Подивіться, будь ласка, на мою світлину. Тільки гарні враження в мене такі від цієї світлини. Якщо так, то як? І де, і коли саме ви про них дізнались. Напишіть мені в коментарях, люблю, знала, пишуть мені діти, ні, не знали, так, хто не знав, познайомимося. Так, як мило, я люблю мумітролів, пише Вікторія, їх обожнює, я не знав, ні. Ну, тоді рухаємось далі. Взагалі, мумітролі – це бренд Фінляндії, такої країни. В них навіть є свій музей у місті Темпере в Фінляндії, присвячений Всесвіту мумітролів. Можете зайти у Вікіпедію і прочитати про цей музей більш детально. Уявляєте? А коли я готувалася до цього уроку, то я от подивіться на оцих героїв, на цих істот, таких смішних кумедних бегемотиків. Ось, то я дізналася, що навіть є іграшки, навіть у китайських магазинах є іграшки, будиночки мумітролів, бачите? Ось такі прекрасні штуки, з якими можна гратися. Я пошкодувала, що у мене немає малих дітей, щоб я купила такого будиночка. Але існує у світі ціла мумі-індустрія. Є чашки з мумітролями, є тарілочки з мумітролями, є такі дитячі спеціальні, знаєте, як дітей маленьких годувати, з мумітроликами. Є сукні з принтом мумітролів, є взуття, аксесуари та будь-що. Це просто такий, знаєте, світовий бренд. Але і як виявляється, я вже сказала, у мене малих дітей немає. Але як виявилося, що у мене є іграшка, яку ми купили 25 років тому, коли ще моя донька була маленькою, і в нас теж вдома є живе мумітроль. Ось так.
Вони у вас, подумайте, можливо, у вас теж десь є мумітролі. А мамою мумітролів є Туве Марікка Янсен. Це фінська письменниця відома. Вона взагалі ілюстраторка і художниця. Я ніколи серйозно не ставилася до цієї своєї забави малювати мумітролів. Однак мумітролі захопили уже світ, тому що вони їхні... їхня поведінка, риси вдачі, їхні погляди на життя дуже близькі людям, і люди дуже їх почали обожнювати. Вона казала, вигаданий світ моїх мумітролів – це світ, за якими в глибині душі тужить кожен з нас. От. І вони вчать нас багато чому, і радощів життя, і радощів спілкування тощо. От, а Туве Янсен зростала у щасливій шведській родині. Погляньте, будь ласка, на її світлини. До речі, вони люб'язно надані, і як і багато матеріалів на цьому, у цій презентації, надані мною, мені, Людмилою Юлдашевою. Це вчителькою, науковицею, яка дуже теж обожнює мумітролів, надбагато мені подарували матеріалів, аби я з вами поділилася. Так от, погляньте, будь ласка, на ці прекрасні світлини. Бачимо ми щасливу сім'ю, щасливу родину. Це її батько. Батько її був художником, мати її була графічною дизайнеркою, у неї ще було двоє братів. Вони часто жили не в самому місті, а на дачі, на такому острові. До них приїжджали багато гостей, багато людей. Вона відчувала любов, тепло в своїй родині. І це передавала у своїх творах. Вона каже... Без щасливих дитячих років, проведених біля моря, вона б ніколи не почала писати. І так з'явилась ціла серія книг про мумітролів. Вона навчалася прекрасно, закінчила школу у Гельсінкі, потім вона вчилася в Стокгольмі, в Флоренції, в Парижі. Вона представляла свої роботи на багатьох виставках в Фінляндії. Тощо. Ось. І вона ще дуже любила читати. Вона читала Льюіса Керрола, Джона Толкіна. Потім почала творити першу, бо це комета прилітає, з якою ми сьогодні будемо знайомитися. Потім був капелюх чарівника, потім збірка оповідання «Видима дитина», ще чотири книжки у малюнках, «Небезпечна подорож», «А хто потім», «Хто втішить крихітку», «Шахрай у будинку мумітролів». Вона особисто готувала постановки в театрі про своїх героїв. Вона отримала надзвичайно велику популярність у всьому світі, вона була мільйонеркою, до речі. Ось, тому що бренд оцей продавався. Переклади її творів є у всіх країнах світу. Вона отримала найбільші, найвищі нагороди, які тільки можна отримати. Це золота медаль імені Ганса Крістіана Андерсена до міжнародної премії. Медаль взагалі вручають тільки найвідомішим людям. Отака собі була історія. Ось. А сьогодні, як я вже вам сказала, ми будемо вивчати «Комета прилітає». Погляньте, будь ласка, на прекрасне видання. Ось «Країна мумітролів» назва. Ой, я вам ще забула розповісти, друзі, що звідки з'явився цей мумітроль. Мумітроль з'явився так. Вона була ще маленькою, Туве Янсен, і посварилася щось зі своїм братом, образилась на нього і на дверях намалювала такого бегемотика. Брат не образився, а сам почав малювати такого героя, розумієте? І так от і знайшовся цей персонаж, про якого ми сьогодні говоритимемо. А це вже починається історія. Була собі родина мумітролів. Вони жили в долині, в прекрасному будиночку, біля річки. Все у них було в житті прекрасно, аж раптом з'явилася комета. Так. А що таке комета? Хто знає? От, добре, повертаємося ми на урок природознавства. Ми кажемо, що є сонячна система,
є сонце, навкруг нього рухаються різні планети. Ось наша Земля, в неї є супутник Місяць, так? Далі ось є такий, бачите, пояс астероїдів. От, і існують комети. Що ж таке комета? Це невеличке небесне утворення, що обертається довкола Сонця. Вона складається, ось дивіться, оце ядро, а це хвіст такий довгий, бачите? Ось, і ядро – це камінь, пил і ще, почекайте, крига. Вона з'являється на орбіті, і деколи ми можемо побачити. От ввечері піднімаємо голову, бачимо якась така яскрава зірка, яка щось так мерехтить з таким великим хвостом, і ми собі думаємо, що ж це таке. Зараз ви мене спитаєте, це камінь, який літає в космос. Який літає в космосі, чудово. Камінь, який літає в космосі, так. І зараз ви спитаєте мене, чи може цей камінь зашкодити Землі? Ні, зразу ні, не може він зашкодити Землі. Я вже питала навіть своїх колег-вчителів, не може. Можливо, десь малесенька частка потрапити на територію Землі, але вона не зашкодить ні в якому разі, тому реальної загрози небезпеки комет немає. Але ж ми з вами читаємо не реалістичний твір, а фантастичний, казку, тому тут уже загроза з'являється ракеті. Ну що ж, ми з вами рухаємось далі. Ми говоримо про щасливу родину мумітролів. Головний герой – це мумітроль. Подивіться, який він класний. Він такий, як підліток. Він такий добрий, допитливий, цікавий. Все йому цікаво в житті. До речі, я прочитала всі мумітролі, всі частини. Потім він якось змінюється. Він так зростає разом. Типу, от зараз йому, наприклад, десь років 10-11, а потім вже він якось так змінюється все в своє життя. Потім у них є мумі-мама. Мама, це найдобріша мама в світі, яка хоче всіх нагодувати. Цю маму Туве Янсон списувала зі своєї мами, до речі, тому що мама теж її завжди хотіла всіх нагодувати, втілилася така доброта, ніжність, турбота, все, вона всім дозволяє, іноді навіть це її тільки слухав, добре, завжди слухав тільки тато, мумітато. А це мумітато, він сам побудував цей будиночок, подивіться, який прекрасний, красний блакитний будиночок. До речі, я одного разу була в гостях однієї прекрасної людини, і я бачила такий будинок, який побудований в стилі мумітролів. Так що це буває на долині біля річки. От, мумітато має золоті руки. Він збудував цей будиночок, як я вже вам сказала. Він з великою повагою ставиться до мумі-мами. Його слово – закон. Тато не боїться нічого. Він любить море, гарні пригоди, пише мемуари і так далі. А ще разом з ним живе чмих. Чмих – це таке маленьке звірятко. От він, бачите, тут на мостику стоїть. Довгохвостий, маленький, схожий на симпатичного пацючка. Він друг мумітролі, але зазвичай це буває, друзі, вони є повними протилежностями. Ми зараз будемо про них читати. Він такий трохи примхливий, егоїстичний, самотній, пожалійте мене, такий він там був. Ось, і ми з ними поговоримо. Там іще є дуже багато різних персонажів, з якими ми познайомимося. Це і буде Хропсія, і Хропусі, Нюхмумрик, і Чмих, і Гмуль, і Ондатр, та інші персонажі, та інші історії, перепрошую. Ось, і одного разу починається історія з того, що мама і тато відпускають мумітроля разом з Чмихом, відпускають до моря. Уявляєте собі? В мандрівку самих вони пішли собі до моря. Це не дуже далеко відносно, але вони пішли до моря. А тепер послухайте текст і уважно послухайте в коментарях, напишіть, які риси характеру виявляють кожен з персонажів. Так, одного разу мумітроля разом Чмихом відпускають у мандрівку. Десь здалеку з-за дерев до них долітав слабкий шелест. Мумітроль ступив ще кілька кроків, задер носа і принюхався. Вітер приніс вологу і приємні пахощі.
Це море! Вигукнув мумітроль і щодуху побіг через ліс, понад усе на світі любив купатися. «Зачекай!» – заволав чмих. «Не покидай мене самого!» Та мумітроль спинився лише тоді, коли перед ним постало море. Він сів на пісок і захоплено задивився, як на берег одна по одній накочуються хвилі з білими баранцями на гребенях. Невдовзі з лісу вибіг чмих і гепнувся на пісок поряд. «Ти втік від мене! Покинув мене на призволяще!» «Я страшенно зрадів», – виправдовувався мумітроль. «Я знав, що у нас є долина, і річка, і гори, але навіть не здогадувався про море. Глянь, які хвилі!» «Холодні і непривітні», – буркнув чмих. «Стрибнеш у воду, намокнеш і гойдатимешся, а загойдатимешся – занудить!» «Тобі не подобається пірнати?» Здивувався мумітроль. Умієш пірнати з розплющеними очима? Умію, але не хочу, вперся на своєму чмих. Мумітроль підвівся з піску і рушив до води. Не забувай, що сам несеш за себе відповідальність, гукнув йому навздогін чмих. Не знати, хто там на тій глибині тропиться. Але мумітроль, не вагаючись, пірнув велику пронизану сонячними променями хвилю. Він вирішив купатися і шукати на дні моря перлини. Над морем сидів чмих і волав про допомогу. Потім йому набридло, і він пішов далі. Так, напишіть, будь ласка. Чмих боягуз, мумітроль впевнений. Ага. Мариночко, дякую, що я добра вчителька, дякую. Так, правильно. Один був такий буркотун, а другий був невиправний оптиміст. Але чмих пішов собі далі, пішов гуляти і захотів. І він там лазив і знайшов печеру. Запам'ятайте про цю печеру, вона нам потім знадобиться. Знаєте, чому він пішов гуляти? Бо в нього була велика мрія. Він хотів мати кошеня. І йому здалося, що він побачив те кошеня, і він за ним бігав. І потім йому здавалося, що це кошеня, воно ж таке, знаєте, кошеня, що воно саме по собі, що хочете, витворяє. Ось. І він все шукав своє кошеня і знайшов печеру. А ми ж рухаємося далі. Вони повернулися додому. От. Чмих боягуз, зануда, мумітроль впевнений. Дякую. От вони повертаються додому. І вночі був дощ. Вони полягали собі там десь спадки вже. Ось, а почався дощ, і вночі хтось постукав. Прийшов вондатр, такий філософ, буркотун теж, і каже: «Ви знаєте, щось має бути щось страшне». Так, одну хвилиночку, до нас прийшов той, що гуляє сам по собі, теж таємний кіт. Привіт, передай привіт людям. От, він отут мені ходить, уже кожен урок він мені допомагає жити. Ось, приходить до них в гості, шкода, що ви не можете показати своїх котів, так, і домашніх тварин мені. І щось розказує, що має трапитись якась небезпека, мають щось в нього недобрі перечуття і щось ось таке, знаєте, сусід такий накрутив, прийшов їх, ось. Діти полякалися, мумітролі чмих дуже злякалися. І вгадайте, що зробили батьки. От запишіть мені, як ви думаєте, що зробили батьки? Які є варіанти? Що зробили батьки? Коли почули, що діти злякалися того, що розповів їм сусід. Лишили кота. Так, потім кіт залишився. Ну, вони знайшли потім кота. Не знаю, зрозуміло. Не знаємо, що зробили батьки. От як, а знаєте, що зробили батьки? Батьки
відпустили його в мандрівку. Ондатр їх налякав кометою, сказав, що зараз буде якась небезпека, прилетить ця комета і щось має статися. І батьки сказали йому, що ідіть і подивіться, що ж сталося з цією кометою, чи буде вона, чи не буде. І мати, і батько збирають їх в подорож. Мумі, троль, чмих вирушають до самотніх гір. Мама спорядила їх старанно, відповідально, спакувала їм канапки, светри, пательню, компас, вовняні штани, щоб не було зимно в горах, ліки для шлунка, багато інших важливих для мандрівки речей. До речі, мама не заборонила, тато не заборонив, але вона сказала, так, вдома, щоб були до вихідних, тому що на вихідних у нас торт, бо незабаром у мумітроля день народження, мав бути торт. Тому ні в якому разі не можна запізнюватися, щоб до вихідних були всі вдома. І вони вирушають в мандрівку. Вони мають піти в обсерваторію до самотніх гір, і подивитися в телескоп, перевірити, чи справді та комета прилетить. Що таке обсерваторія? Хто знає? А, батьки кажуть, що заспокоювали. Це наукова установа, за допомогою особливих інструментів можна побачити різні дослідження. Погляньте, будь ласка, які бувають обсерваторії. От радіоастрономічна обсерваторія в Нью-Йорку, в Нью-Мексику, перепрошую, США. От, а оце головна обсерваторія Національної академії наук України. От. А ще у нас є справжня обсерваторія в горах. В Карпатах є Піп-Іван Чорногорський, така гора, висота якої 2028 метрів над рівнем морем. І там є обсерваторія, вона, правда, зараз не дуже добре працює, бо вона на реставрації. І коли я ходила в ці гори на Піп-Іван, це було в 2019 році, і там отак була річка. Я думаю, ой, це ж мумітроль через річку йшов. Потім були там гори, там був, називається, вухатий камінь. Я думаю, ось, це ж та ущелина, куди ліз мумітроль зі своїми друзями. Потім ще там були якісь... Я собі уявляла цю дорогу в мумітролі, як троля та його друзів, як вони разом йшли. І отже, почалася велика мандрівка. І до них приєднався ще один персонаж, який називався Нюхмумрик. Він такий впевнений собі, оптиміст, всезнайка, і він розказує про комету. Уважно послухайте, я ж вам сказала, що комета не впаде, а послухайте, як пояснює Нюхмумрик. «Комети завжди загадкові», – сказав Нюхмумрик, розливаючи в горнятка каву. «Прилітають і відлітають, коли їм забагнеться. Може, ніколи й не прилетять». «Що таке комета?» – запитав Чмих, а в очах йому аж потемніло зі страху. «Не знаєш?» – здивувався Нюхмумрик. «Ви ж вибралися в подорож досліджувати грізні зірки». Комета – це самотня зірка з вогненним хвостом, яка втратила глузд і метається всесвітом. Інші зірки обертаються навколо своїх орбіт, а комета може з'явитися будь-де, навіть тут. І що тоді буде? – прошепотів Чмих. Ви ж пам'ятаєте, ківу Чмих, да? Нічого доброго. Земля розлетиться над зузьке. Вони знову надовго замовкли, оглядаючи пустельний краєвид. Нюхмумрик вийняв губну гармонію і заграв якусь вечірню пісню. Тепер у небезпеки з'явилося нове ім'я – комета. Як ви думаєте, чи буде подорож небезпечною? 50 на 50. Так, вона буде, напевно, що небезпечною. Але в них вони друзі, вони разом, і вони ті небезпеки здолають. Переживши тяжкі випробування, вони познайомилися ще з Гемулем, який їх там врятував. Про цю історію врятування ви теж прочитаєте. Потім вони опинилися в самотніх горах, йшли по тих горах, побачили там багато дивовижного. Потім вони дійшли до цієї обсерваторії, поглянули в телескоп, і сказали, що так, небезпека існує, загроза є.
треба швидше повертатися додому, бо вдома в них безпечно. І поверталися. Але, як виявилося, тут вже починається інтрига, вони не єдині, хто цікавився цією кометою. Були інші, які зовнішньо дуже схожі до мумітролів, але в них була ще така особливість, що вони змінювали своє ім'я, тобто змінювали колір шкіри в залежності від ситуації. От. І вони називалися смурфи. Вони дуже схожі були на мумітролів. Це було двоє дітей, цих героїв. Це був Хропусь і Хропся. Хропусь, він такий, що все хотів тримати під контролем. Ось це Хропусь, а оце Хропся. Вона така була чудова, з такою прекрасною гривкою. Я собі думаю, що це в мене теж Хропся, бо в неї тут гривка є. Ось. Вона була з такою прекрасною гривкою, в неї був на ніжці браслетик, тобто вона така була кокетка. Ну, чи вам треба пояснювати про те, що мумітроль і Хропся одне в одного закохалися, і в них там почалась така романтична історія, він їй квіти дарував, але ті квіти завжди не завжди підходили під її колір шкіри, там взагалі, прочитаєте про це самостійно, там цікаво. Ось, і вони рушили в мандрівку вже всі разом. Така вже більша в них компанія з'явилася. Ось, а потім, що ж далі відбувається? А далі уважно подивіться на цей текст, я вам теж його прочитаю. «5 серпня не заспівали пташки. Сонце ледь пробивалося крізь імлу, зате над лісом висіла комета завбіжки з колесо до воза, оторочена вогненними язиками. Нюхмумрикові зовсім перехотілося грати на гармонії. Він крокував, глибоко замислившись та замкнувшись у собі. Інші також примокли. Лише чмих час від часу скиглив, бо в нього боліла голова. Було пекельно гаряче. Ураз ліс закінчився, і перед ними пролягла безмежна пустеля. З подовгастими піщаними дюнами, між якими подеколи стирчали віхті дикого вівса. Мумітроль спинився і принюхався. «Я не відчуваю запаху моря», – мовив він. «Тут погано пахне. Це пустеля». Похмуро зронив чмих. Як ви бачите, раптом все змінилося. Їхнє звичайне життя пішло з шкереберт, бо прийшла комета, яка наближалася до них. І мумітроль оглядав цей похмурий кролявий вид. І він уявляв собі, як же, напевно, боїться ця земля, спостерігаючи до наближення вогняної кулі. Він думав про те, як він страшно любить цей світ, і чому він раніше цього всього не помічав, так всього, що відбувалося. Ось, ще хвилиночку. Він думав, добре, колись було раніше, і ми цього не помічали, як було раніше добре, а як сталося тепер. Нічого вам не нагадує, ні? Угу. Ось, усе перетворилось на пустелю. Але наші герої все-таки йшли додому, бо вони знали, що вдома їх чекають. Вони переживалися про те, що зникло їхнє улюблене море, але мумітроль та його друзі долають будь-які труднощі. Вони збираються додому, приходять, а там їх чекає мама і тато, які нікуди від них не пішли. Як вони потім всі перебираються до печери, до тої печери, до речі, яку знайшов попереду, спочатку чмих. Вони були оптимістами, вони вірили в краще, вони знали, що вони все подолають, адже будь-які труднощі тимчасові, а життєві цінності вічні. Вони не забувають чемно подякувати, коли бігли вже ще додому, вони там зустріли бабусю,
в крамниці, і потім вони забули їй подякувати, повернулися подякувати, тому що не сказали гарного слова. Коли оцей хмуль, бачите, загубив свої марки, то вони з нього не сміялися, коли все рушилося, все валилося, а він збирав свої марки, бо це був сенс його життя, і вони не сміялися з нього, а співпереживали йому, проявляли емпатію, і це дуже класно і дуже правильно за будь-яких обставин залишатися людиною і в складних життєвих випробуваннях завжди бути людьми, як би це не дивно звучало до цих звірят. Так от, вони перебираються в печері, вони заховалися всі в печері, і Нюхмумрик, і Хропусь, і Хропся, і Гемуль, і мама з татом, все вони там сиділи в печері, а Чмих побіг за кошеням. Чмих побіг за кошеням, тому що йому здалося, як же ж його віртуальне кошеня буде десь там на вулиці. А Мумітроль побіг за Чмихом, тому що це був його друг, і він не міг його залишити в біді. Уявляєте? Ось так. Ось. А коли вони вийшли, то вийшло, то виявилося, що все завершилося. Все завершилося добре, бо це казка, бо це чарівна казка, з яку і завжди, навіть не тільки в казці, завжди перемагає добро. Бо так має бути. Земля була врятована, комета пролетіла мимо. І мумітролі жили щасливо і довго, і до цього часу живуть, тому що вони найкращі. Кінця світу не було, мовив Нюхмумрик. Я гадаю, що комета тільки зачепила нас хвостом, а потім полетіла собі далі у простори Всесвіту. Хочеш сказати, що все зосталось на своїх місцях, усе ще не вірив мумітроль. Нюхмумрик тицьнув люлькою у бік горизонту. Бачиш? Море! Море повертається! Вони сиділи мовчки, а небо тим часом набирало яскравішої барви. Зійшло вранішнє сонечко, свіже, немов умите, як завжди. Раптом прикотилася хвиля, і море увійшло в свої береги. Що вище підіймалося сонце, то синішим ставало море. Хвилі заповнили всі глибини і западини, заспокоїлися, вляглися, стали аквамариновими. Море – це символ свободи. Море – це символ перемоги. Все стало на свої місця, і їхнє життя було таким, як раніше. А сьогодні у нас вже, напевно, урок швидше за все добігає кінця, і зараз ми з вами дещо таку зробимо рефлексію невеличку, спробуємо. Дивіться, оце ж наш, пам'ятаєте, він казав, що вміє пірнати з розплющеними очима, мумітроль пірнув і почав шукати перлини. Чи не допоможемо ми з вами йому назбирати перлин? Бачите, він просить. Так. Просить він нас. Тепер увага. Пишіть мені в коментарях правильну відповідь на запитання на перлина. Увага! Родина мумітролів мешкала в полі, лісі, долині, горах. Пишіть правильну відповідь. Родина мумітролів мешкала в полі, в лісі, в долині, в горах. Так, чекаю відповіді. Друзі, вам видно? Напишіть, де ж в лісі? Добре, натиснуємо слово «в лісі». Перлинка не потрапила до мумітроля. В долині, пише Поліна. І Поліна допомагає мумітролю отримати свою перлину. Дякуємо. Так, Михайлик теж пише «в долині», і Валерія пише «в долині». Все, дякую. І мумітроль вам дякує. Про комету нам повідомив Чмих, Ондатр, Мумімама, Гемуль. Про комету нам повідомив Чмих, Ондатр, Мумімама, Гемуль. Пишемо в коментарях відповідь. Хто повідомив про комету мумітролю? Гемуль. Добре. Хтось вважає, що це Гемуль? І ми не отримуємо перлинки. Ондатр, каже Софійка. А,
І Софія допомагає мумітролю знайти перлинку. Наступне запитання. Батьки відпустили дітей у мандрівку, бо довіряли їм, були байдужі, не боялися за них, мали інших дітей. Які ваші варіанти відповідей? Чекаємо на ваші варіанти. Довіряли їм, пише Поліна. Поліна молодець, так, не боялися. Хтось каже, не боялись. Неправда. Довіряли, пишуть діти. Рустам, Назар, молодець. Хлопці, дівчата допомогли отримати мумітролю наступну перлинку. Мандрівка не була нудною, небезпечною, корисною, пізнавальною. Мандрівка не була нудною, небезпечною, корисною, пізнавальною. Ваша думка? Не була. Довіряли, пише. Не була нудною, пише Назар. І допомагає, і Софія пише теж нудною. І ці діти допомагають мумітролі отримати перлинку. Море – це символ розчарування, нудьги, води, перемоги. Море – це символ розчарування, нудьги, води, перемоги. Які є варіанти? Чекаємо від вас. Води. Ні, не отримали перлинки. І ще, не боїмося помилятися, ви знаєте, що можна помилятися. Так, це Влад Хапко, перемоги. І Влад Хапко допомагає отримати перлинку. Дякуємо, Владе, дякуємо всім дітям, які працювали і допомагали мумітролю знайти багато перлин. Дивіться, як він каже нам всім, дякую. Я теж вам дякую, друзі. Дякую за урок, дякую за спілкування. Як ви розумієте, нам прийшов час уже завершувати. Зараз ви отримаєте покликання на підручник «Зарубіжна література» для 5 класу авторського колективу Ольги Миколаївни Ніколенко, і в якому я маю честь теж писати. Це майбутній підручник для 5 класу нової української школи. Ваші друзі з наступних класів будуть вже за ним навчатися, я сподіваюся. А ви просто збережіть собі це посилання. А також збережіть посилання на аудіохрестоматію. Ви зможете прослухати уважно цей текст. Отже, послухайте домашнє завдання. Прочитати повість казку. Знайдете її у цьому підручнику. Там дуже прекрасний скорочений варіант, трошечки скорочений. Вам сподобається. Потім намалюйте, будь ласка, для себе схему подорожі, як ці герої мандрували. Тобто спочатку вони були в морі, потім були там, і куди вони повернулися. Буде цікаво. Також намалюйте цих героїв, спробуйте намалювати. І запам'ятайте всіх персонажів. Хай собі вони будуть у вашому серці. Коли ви побачите на малюнку десь на якійсь чашечці мумітроля, ви скажете, о, це ж Гемуль, о, це ж мумітроль, це мумімама, ось це Хропся. Для вас це буде корисно і цікаво. А я хочу вам сказати, що я завжди з вами на зв'язку, можете писати мені на сайт освіторія. Можете писати мені на особисту сторінку, можете писати в Інстаграм, оце література, нижнє підкреслюю, ВШО, малюйте, пишіть, відмічайте мене, я обов'язково все з вашого дозволу буду виставляти в сторісах в Інстаграмі, і будемо з вами спілкуватися. Я хочу вам сказати до зустрічі у світі мумітролів, вірте в перемогу добра над злом, будьте людяними за будь-яких обставин
і читайте найкращі книжки світу. З вами була я, пані Наталя. Я прощаюся з вами. На все добре. Гарних вам вихідних. До перемоги. До побачення.